І так, ми повертаємося від такого абсурду, повертаємося в реальність. І знаєте, зараз той момент, коли ти можеш відкрити телефон і подивитися, ну, цю пісню вона написала, і цю пісню вона написала, цю співає. Це класна колаборація. І з величезним задоволенням можемо представити наступну гістю. Давай разом, на раз, два, три, чи давай. Що? Три, раз, два, один. Аліна Паш! Доброго ранку! Привіт, доброго ранку усім. Ми дуже раді, що ти завітав до нашої студії, бо розуміємо, зараз і відчуття ще після однієї перемоги, і підготовки до іншого важливого змагання. Проте ми хочемо перед початком трішки повернутися до твого останнього альбому. Давайте. Приготував такий, знаєш, невеличкий бліц, можливо, з варіантами, можливо, це буде гра, як ти сприймеш. Окей, дивись. Я в ній граю. Так, ти в ній граєш, ми тут знаємо. Дивися, перше, скільки часу, якщо загалом скласти всі твої пісні, за тривалістю буде твій альбом «Розмова»? Скільки він буде за тривалістю? Я думаю, що... Диви, є варіанти, якщо зручно буде. 31 хвилину 15 секунд, 28 хвилин і 10 секунд, або 27 хвилин і 45 секунд. Я думаю, це другий варіант. Другий, слухай, правильно. Оце ти добре знаєш свій альбом, добре. Окей, знаю, тоді скільки пісень було? 9, 13 чи 7? 9. Ну, слухай, взагалі, да, якби ми з тобою вирішили перевірити. Ну, звісно, тому що я це пишу, я це роблю, то я знаю все по мінімальним секундам навіть. Перевірка на авторство. Так, і цікаво те, що чи знаєш ти свою пісню з найдовшою назвою? З найдовшою назвою? В цьому альбомі. В цьому альбомі. А, так, дайте згадати. О, там вже всі по одному слову майже. А одна, мабуть, ні. І два слова. Можу пригадати. Так, два слова. Це не ініціація, це не вода. Там дівчата. Не... будь ласка, дівочі! Да. Ну і, звичайно, яка пісня найособливіша в цьому альбомі? Саме для тебе. Саме для мене найособливіша, я думаю, що балада і чоловік, вони між собою так... У них іде союз такий десь, але найчуттєвіша – чоловік. Так, я її останньою записувала, записувалася вона на класній студії відразу із роялем, дівчина на роялі, Влада Бучко грала, моя хороша подруга, яка загалом мені принесла цю пісню і сказала, слухай, є в мене друг, який пише надзвичайні вірші. Каже, а я відчула цю біль через музику. Але відчуваєш, що заспівати, виконати маєш її ти. І тому вийшло так, що у нас така колаборація повноцінна вийшла, і дуже чуттєво, тому що біль така своєрідна через пісню пройнялась. Слухай, знаєш, те, що приємно, наприклад, ми часто, коли проводимо ось такі бліци, опитування, а дуже круто, що ти сама створюєш свою музику і досконало знаєш, і скільки там хвилин, і секунд, і назви. І от хочеться відзначити те, що саме на цьому змаганні, з якого ти вже привезла нам перемогу, хочеться показати. Олесь, ручки покажи. Так, я поки що візьму і хочу лише додати, що 2 роки поспіль їде до нас перемога. Так, минулого року Альона, Альона, цього року ти. Ангеліна, будь ласка, озвуч нашим телеглядачам, так, за яку номінацію. У нашій студії Аліна Паш, переможеця конкурсу Music Moves Europe Awards. І ми знаємо, що ти взагалі увійшла у п'ятірку найкращих виконавців. Так. З чим ми тебе вітаємо. Так, ну і забрала грошовий приз, що теж немаловажливо. 10 тисяч євро. Так. Так, для розвитку творчості. Ну, в даний час це взагалі ідеально, тому що будь-які такі от фінансова така допомога може дійсно допомогти далі розвиватися. І я вже знаю, куди я це вкладу. Так, отут запитаннячко. Угу. Вкладу, ну, плавно перейшли до наступного чогось. Так, я в вісімці фіналістів на Євробачення 2022. І ось просто, та, це вітання від для мене віщі. Це крутий крок, тому що я не була готова до цього часу, хоча багато там, друзів не тільки кликали, казали, що йди, а я відчувала, що ще не час. А цього року, точніше минулого, у грудні місяці, в кінці, така... мабуть, цей час настав, бо я це відчуваю десь зсередини, а не тут. Тому от цей. Я знаю, що саме вчора ти записувала цю пісню. Звідки стільки інформації знаєте? Як називається пісня? Пісня називається «Тіні забутих предків». Я думаю, чули цю назву, я розумію, звідки, так? Я сподіваюся, всі бачили цей прекрасний твір, фільм. І десь воно мене надихнуло, так. Але загалом, так як я використовую фольклор, етніку у своїй музиці, то вже це звуки предків. І тому мені хочеться про них розказувати.
Але пряма цитата із пісні: пам'ятайте своїх предків, але пишіть свою історію. Круто. Сильно. І саме якраз про звуки предків. Чи це не є ці звуки, які ти використовуєш в своїх піснях? Ну, часом так. Бувають, знаєш, їх називають зараз адліпи. Адліпи? Так, це от войс теги або ще якось так. Ну, так як я ще використовую хіп-хоп, так, є багато фішок, які називаються спеціально. Тобто на початку треку там хтось каже «Карлі», розумієте, хто каже, а я собі роблю клас. І така птичка собі з лісу прилетіла, і всі знають, а так це Паш. Так, а ти говориш ці звуки? Ти реально виходиш у ліс і намагаєшся відтворити? Ну, початково це було так, а зараз я вже не соромлюся це робити навіть в студії, правда, тут. Клас! Але знаєш, це дуже круто. А чи буває так, знаєш, ти там з друзями, ну, на якийсь гучний тусовці, вас дуже багато? Звісно. Так? Це моя фішка, як я вже сказала. Я, в принципі, роблю так, і всі знають, а, Аліна на тусовці. Раніше хіп-хоп, зараз іде новий стиль. Який більше подобається? Слухай, хіп-хоп нікуди не йде. Він у мені тече, як і початково фольклор. Тобто я, мабуть, у своїх навіть десь коментарях можу хіп-хоп робити. Саме, типу, від настрою, від норму. Тобто в хіп-хопі є оцей от шлейф такий своєрідний. Але що точно не змінно, це фольклор в першу чергу. І те, що до нього домішується, так, це може бути поп, це може бути R&B, як це було в останньому EP, більш мелодичний хіп-хоп, але той же хіп-хоп. От, єдине так, незмінне, це фольклор, тому що я його люблю, це звідки я родом, це з чого я зіткана, це те, що мені дуже подобається. Я люблю на собі всякі штучки етнічні носити, не тільки українські, дуже люблю подорожувати, і мені здається, в цьому є якась особлива сила. Я це люблю, роблю із любов'ю. Слухай, ну навіть десь на змаганні в такому, де вже вся Європа зібрата, відзначили те, що тебе досить такі яскраві візуали і продакшн був сильний. Так, чи можеш ти про це розповісти? Тому що, ну, дивися на тебе, я не знаю, це настільки яскраво, колоритно і по-українськи, чи ти сама це продумуєш і якось виготувалася до конкурсу? Ну, як готуватися до конкурсу? Тобто вони вже дивляться все твоє надбання і тоді тебе оцінюють. І насправді мені дуже приємно, що люди, які там сиділи в журі, а це представники офіційного Spotify, величезних фестивалів, міжнародних, ну, просто, ну, топи. І вони кілька коментарів виписали, що вони думають про артистку Аліну Паш, чому вони дали їй цю перемогу. А то дійсно там були слова такі, як унікальність, та сильний продакшн, що для мене важливо, тому що я дійсно у цей продакшн сильно влізаю. По-перше, пишу свою музику, сама тексти, мелодії і працюю з саунд-продюсерами. Тобто не я сама це роблю, але я разом із людиною це складую. Угу. Тобто все одно всі смакові, всі останні слова – це все за мною. І я так відчуваю, ага, так, це моє господарство, тут от вівці, тут це, все добре, всі пасуться, все гарно, в кінці кінців випускаємо файну бринзу. Тобто якось воно так складається. І якщо повернутися до того, як ми готувалися, я завжди готуюся. Я завжди готую себе до чогось нового, до якихось нових відкриттів. І дуже хочу нести українську культуру, таку через себе пройняту, нести у світ. І я вірю, що я можу це робити. Я відчуваю відклик свій у цьому. І найбільше радію, коли розумію, що це людям подобається, що вони це можуть считати і кажуть, а, це Україна? Вау! Слухай, на тебе досить такий образ, знаєш, от не можу сказати, що він суто український, бо ми звикли українські, це віночок, це там, можливо, якась сорочка вишивана. У тебе це але поєднання... Це не... Що? Але це не так. Тобто ось. Це є якісь класичні такі поняття, які до нас прив'язалися, можливо, там за останні сторіччя. Але що було до того? Що було до того? Там люди себе по-різному проявляли. І часом у мене є суто традиційні наряди, але часом я їх дійсно міксую із своїм сьогоденням і ношу сувеніри щодня на собі сама. Сама як сувенір з музею, подекли, як вийшла. Ну, мені подобається придавати цьому смак сьогодення. І показувати, до прикладу, там, не знаю, у мене купа племінниць малих. І показувати їм приклад, що насправді традиції можуть бути пройняті тобою ж. Ти ж твориш свої традиції далі. Ти колись будеш предком когось.
І тому важливо вплітати щось своє нове, але, звісно ж, із повагою і з максимальною благородністю. От тоді воно стається. Новий вінок плететься. От дивись, ти кажеш, новий вінок плететься, але ж, по суті, знаєш, плететься часто на основі чогось. Чи є у тебе образ, чого ти трохи черпаєш? Можливо, це навіть та бабуся, бо, можливо, це взагалі хтось за кордону. Та й не трохи черпаю. Я не забуваю про свій рідний край, і найбільший колодязь для мене – це є моя родина, моє село, взагалі Гуцульщина, вся вона велика, і Карпати. Це мій колодязь, звідки я беру воду чисту, справжню, животворящу, і туди ходжу надихатися. Там моє серце радіє. А потім уже тут, в столиці, приймаюся столицею, тому що вона теж у нас древня і особлива. Спілкування з людьми, які теж несуть ці традиції. І це разом плекає оцей от вінок, цю основу. Звісно ж, крім людей цього всього, є прекрасні книжки, є прекрасні фільми, є те, звідки можна черпати інформацію. А хто ж ми такі? Але в першу чергу вивчати треба через особисто себе. Тому що, мені здається, тільки так цей найсправжніший відклик можна дістати. Якщо брати вже по традиціях, є національні українські інструменти. Наприклад, якщо в треку «Трембіта», там грала «Трембіта», чи буде ще, о, я фан, якщо чесно, колаборація з «Кречетом» просто для мене це щось неймовірне. І трек «Віч» з «Апаше» це просто щось неймовірне. До речі, в Іспанії, коли я відпочивав, дуже сильно зацінили, і там на повторі просто грала ця пісня. Круто. Тому не тільки в Україні слухають «Аліну Паш». Чи буде в наступних піснях ще так само іти більше інструментів саме українських народних? Класне питання. Я впевнена, що ми будемо з цим експериментувати. Мені дуже цікаво досліджувати нові українські інструменти, які я не використовувала ще у себе в піснях, і їх є багато. Часом вони так використовуються, що їх не впізнати. Але ми беремо основу з чогось того. Але от цікаво, що ти надихнув знову піти подивитися. Зараз дуже хочу із Дримбою попрацювати, тому що в мене нарешті є своя, і я весь час ходжу бринкаю. Розумію, що із Дримбою вже чимало є пісень, але все одно, от мені здається, із такою обгорткою Аліни Паш і своєрідним якимось, не знаю, диким бітом або колаборацією з кимось, можливо, взагалі з світу. А зараз воно прилітає і за Паше, і за премії європейської, тому що там познайомилася дійсно з величезною кількістю надталановитих артистів. І якщо чесно, я коли вже сиділа там от в студії, така, ми вже познайомилися з кимось, подивилися візитівки про кожного, тому що все ж таки через ковід умови, все було не так, як зазвичай. І я собі так подумала, ого, прикиньте, тут на цьому конкурсі була і Адель, і Дуа Ліпа, і Селасю, і купа тих, кого я слухаю просто в плеєрі, і всі ми такі кажемо, вау, а я теж тут сиджу, дівчинка із Буштина, із Закарпаття, із України, вау, все можливо, клас. Я вже собі думала, що та навіть якщо не виберу цей приз, навіть бути тут відміченою, як круто, що Україну помічають взагалі другий рік поспіль. І я щиро бажаю, щоб у нас далі були артисти, яких помічали не тільки в Україні, а ще й десь за її межами. І знали, що а, так це українська культура, ось це українська мова, не якась інша, яка на неї схожа, а саме українська. Якщо вже брати про колаборації, можливо, є артист не український, я скажу, з ким би я хотів би почути пізніше. А європейський або там навіть і з Америки, з ким би хотіла б колаборацію? Ну, перше, що зараз прийшло, насправді, з багатьма хотілося б, бо є дуже цікаві артисти, але, мабуть, було б круто зробити колись колаборацію із Розалією. Є така іспанська співачка, до речі. Іспанська? Так, дуже крута.
вона десь от мені вібраціями як сестра. От, я почала її фоловити десь роки 4 назад, тоді, коли в неї було там, ну, около там, 100 тисяч підписників, її знали в Іспанії. А потім вона випускає такий кліп, пісню і стає популярною, уявіть собі, на весь світ просто. І зараз вона живе в Лос-Анджелесі, робить колаборації з The Weeknd'ом, там, і з, просто з Cardi B і так далі. Дівчинка із Барселони. Просто теж, яка замішала фламенко взагалі, от всі ці вібрації іспанські разом із такою, скажімо, грубо говорячи, модною музикою сьогодення. Аліна, знаєш, ти для мене такий образ газда така української музики. От, чомусь така газдиня, так. І ми говорили про The Weeknd, да, які там, ну, з ним створюють колаборації, дуже багато українських виконавців потім їдуть за кордон жити. Наприклад, чи, ну, ти думаєш над тим, що потім створюють українську музику, але за межами України? Так, у мене є чітка відповідь, яку я собі вже точно вибудувала. Я хочу жити в Україні, мені подобається саме ця країна для життя, але я дуже хочу подорожувати і час від часу з радістю би там кілька місяців жила там в якійсь іншій країні, щоб зрозуміти там побут людей, взагалі природу дослідити і так далі. Але їхати кудись назавжди жити мені не хочеться, мені дуже подобається Україна, її клімат, те, що тут є сезонність. Мені подобається тут їжа, вона смачна, і тут класні люди, які, я впевнена, це тільки наш початок. Бо це є справді наш початок, новий початок, бо ми ще ті древні душі. Але у нас тут тільки все розвивається, і мені здається, попереду тільки найкраще. І я щиро в це вірю, і буду докладатися до того всього. А ще хочу почути, з ким ж ти хотів би, щоб я заколабував? Я просто неймовірно чекаю колаборації з онукою. Не знаю, чому. Тому що вона мені би теж дуже хотіла. Якраз народні інструменти в цю музику. Це просто дуже. Ми просто чекаємо. Онука. Ми чекаємо. Онука. Аліна Паші, якщо, онука. Я потім виріжу це для себе в відео і скину. Дякую. Я дуже хочу мати таку колаборацію із таким артистом. Артистом, артисткою, яка мене надихнула, в тому числі робити те, що я роблю. Яка показала рівень новий, і я, ну, просто вклоняюся низько, обожнюю сімейство взагалі Нати та Жені. Вони дуже класні, це люди, які творять нову українську музику справді максимально якісно. Аліна, ти знаєш, там дуже не хочеться чесно закінчувати інтерв'ю, проте ми розуміємо, що вже треба. І на завершення, якщо можливо, чи могла б ти трішечки заспівати ось ту пісню, яка зараз тут у душі у тебе, для наших телеглядачів? Ого, ну це... Ну, трішечки, якщо вийде. Давай, так як я не відразу розгадала, ми говорили про розмову, так, то я заспіваю пісню із розмови із найдовшою назвою. Чомусь мені, мамко моя, дала таку вроту, що коли виходжу з хати, мніється погода. Чомусь мені, мамко моя, дала очі темні, що коли дивлю на себе, бачу знаки таємні. Слухайте, завершення вівторка таке, да я і мріяти не могла. Просто прекрасно. Аліна, дякуємо тобі, що ти завітала сьогодні. Дякую вам за класну розмову. З перемогою, з класною українською піснею, з колоритом, і бігемотики бігають моїм тілом. Я лише можу сказати, ми обіцяли, що кожен день це як свято. Не знаю, як для вас, для нас це 100% свято, те, що до нас завітала Аліна Паш. Ми лише бажаємо нових перемог, нових звершень, класних колаборацій. Запам'ятайте, про що я говорив попередньо. Ось.